Хмельничанка Ніла прийшла в Хмельницький центр первинної допомоги номер 2 не щеплюватися. Жінка каже, кору не боїться, як і її домочадці. В дитинстві я хворіла, дочка привита була з дитинства, внуки всі в мене щеплені. Так що ми спокійні, ніяка інфекція їх не зачепить. Коридор біля кабінету щеплень сьогодні напівпорожній. Не те, що кожного дня протягом 2 місяців, зізнається медична сестра. І пояснює, в них закінчилася вакцина від кору, а саме за цим масово приходили дорослі й діти. В день могло прийти приблизно 70 дітей. Така кількість невакцинованих дітей виникла, бо колишні відмовники передумали і вирішили щеплювати дітей, пояснює лікар міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич. Ми багато зробили відмовникам, коли в нас була вакцина. Говорять, б'ють всі колокола і говорять, що їм потрібні щеплення. Нас штурмують кожного дня. Ситуація складна, не заперечує головний епідеміолог області. І зрозуміло. Звісно, з переляку, бо ніхто ж не хоче, щоб своє чадо захворіло на кір. Тож вакцини від початку року в області використали 8 тисяч доз. Наразі залишилося вдвічі менше. Якби ми в плановому порядку робили, я думаю, вистачило б на місяця, десь приблизно місяця 3, на квартал би точно вистачило. На 4 тисячі залишилося. 4 тисячі – це в районах, серед яких лідер за кількістю захворювань на кір на сьогодні – Полонський район. А в обласному центрі вакцина закінчилася. Держава цього не передбачила. Світлана Оленкевич, утім, заспокоює батьків. Планові щеплення в 42 підвідомчих центру дитячих закладах майже виконані. У нас щеплено приблизно десь до 90% дітей. Цього достатньо, щоб сформулювати колективний імунітет. І, в принципі, такої серйозної загрози по захворюваності на кір в нас не повинно бути. В обласному центрі зафіксовано 3 випадки захворювань, каже головний лікар Хмельницького центру первинної допомоги номер 2. Усі серед дорослих. Піднімати зараз паніку не потрібно. В вогнищах оцих завезених інфекцій усі протиепідемічні заходи були здійснені. Головний лікар закладу каже, у них залишилося приблизно 50 доз, і купити вакцину за власний кошт в аптеках Хмельницького теж не можна. Ліки закінчилися і у фармацевтів, але вакцина надійде в кінці лютого. В березні ми очікуємо поступлення вакцини. Що вакцина надійде в кінці лютого, головному епідеміологу Хмельниччини обіцяли в Міністерстві охорони здоров'я. Ми заказали її. Я рахую, достатня кількість. Вакцина дуже хорошої якості, вона себе зарекомендувала вже давно у світі і бельгійського виробництва. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.